Мікрорайон «Сектор» знаходиться на північній околиці Жмеринки. Це найбільший квартал міста, тут проживає 1800 містян. У радянські роки тут функціонував одноіменний завод. Проте не всі мешканці знають про історію території, на якій він був зведений. Коли частково завод був збудований, коли проводилася комунікація між цехами, екскаватор натрапив на реальну братську могилу вояків Галицької армії, які померли від тифу. Тетяна Котельнікова проживає у цьому мікрорайоні вже 45 років. Тут пройшла її юність та становлення. Жінка працювала на заводі «Сектор». Каже, що про цю історію чула вже не раз, і коли постало питання про вшанування загиблих бійців Галицької армії та померлих у роки Голодомору 1933-34 років, жінка зібрала ініціативну групу та влаштувала суботник у сквері перед будівлею заводу. Мені прийшлось поучаствовать в этом мероприятии и создать вокруг себя костяк людей, которые пришли 4 дня, мы здесь активно работали, зачищали территорию, убирали эти плиточки, белили, чистили дерево. Місцева громада підтримала ініціативу настоятеля місцевої церкви отця Сергія – встановити пам'ятний знак у сквері. Нині тут відбулася церемонія відкриття дошки, яка повідомляє про такий намір. Мета була б одна – поставити тут пам'ятник і воякам УГА, і селянам, померлим під час Голодомору. Робоча назва – сквер Червоної Калини, як символ. Природний символ України, як символ крові, сльоз і одночасно, як червона калина, гімн січових стрільців. На урочисту церемонію завітали містяни, які підтримали цю ідею. Ціль цього мероприятия, щоб діти і люди цього мікрорайону, яким по 35 років, пам'ятали і знали, почитали цей меморіал, почитали цю територію. Я, наприклад, цим дуже довольна і це дуже добре, що це так роблять. Дар'я Красовська, Сергій Кошарський, телевізійні новини Вінниччини.